Притча про чотири свічки. У тайній кімнаті горіли чотири свічки. Тишу порушувала розмова між ними. Перша свічка сказала: «Я спокій, але, на жаль, люди не вміють мене зберігати. Думаю, мені не залишається нічого іншого, як згаснути». І вогник цієї свічки згас. Друга свічка мовила: «Я віра. На жаль, я нікому не потрібна, люди не хочуть нічого слухати про мене, тому впадаю у відчай, дуже шкода, що люди втрачають мене». Людина, яка вірить, дуже схожа на могутнього дуба, а яка не вірить – на соломинку. Ледве сказала таке, подув легкий вітерець і згаснув, загасив свічку. Дуже засмутившись, третя свічка вимовила: «Я любов. У мене немає більше сил горіти далі. Люди не цінують мене і не розуміють. Вони ненавидять тих, хто їх любить, найбільше своїх близьких і найдорожчих». Довго не чекала, і ця свічка згасла, не догорівши до кінця. Раптом в кімнату зайшла дитина і побачила три згаслі свічки. Злякавшись, вона закричала: «Що ви робите? Ви повинні горіти! Я боюся темряви!» Промовивши це, вона заплакала. Схвильована четверта свічка сказала: «Не бійся і не плач. Поки я горю, завжди можна запалити інші три свічки. Я надія».